Станом на 862-й день повномасштабної війни агресор зіткнувся з дефіцитом особового складу бронетехніки та артилерії. Під час спроби наступу на Харківщині росіяни використовували танки Т-62, а замість легкої броньованої техніки – цивільні автівки та мотоцикли. Втрати живої сили окупантів на тепер перевищили 500 000 осіб. Російський диктатор змушений домовлятися зі своїм північно-корейським колегою про відправку в Україну інженерних військ. Економіка РФ відчуває на собі дедалі більший санкційний тиск. Натомість Україні вдалося консолідувати економічну, військову та політичну підтримку партнерів. Успішний перший саміт миру та підготовка до другого, старт переговорів щодо членства у ЄС, 20 безпекових угод, які протягом наступних 4 років забезпечать нам військову допомогу на 60 мільярдів доларів щорічно. Все це беззаперечно свідчить. Україна не просто не скорилася агресору, але й зуміла наростити свій військовий потенціал та політичний вплив. Тож, чи можна говорити про те, що баланс сил перехилився на бік України? Чи досягла повномасштабна війна переламного етапу? Чи вступить у війну Північна Корея? І які ще тузи в рукаві може ховати ворог? Поговоримо про це в акценті. Марафон «Єдині новини» триває, і в ефірі «Акценти». Сьогодні будемо акцентувати на питанні, чи вдається Україні перехилити, що називається, шальки війни на свій бік. А говорити про це ми будемо з Олександром Мусієнком. Він сьогодні гість у студії, військовим та політичним експертом і керівником Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаю вас, дякую, що прийшли. Вітаю вас. Пане Олександре, якщо дивитися на ситуацію, що називається, на картину в цілому на даний момент, це так, для розгону, на якому ми етапі зараз в цій війні? Я думаю, що ми пройшли середину, тобто мітель-шпіль, те, що називається, так. І рухаємося, і будемо рухатися до ендшпілю. Але цей ендшпіль може бути затяжним. Тобто те, що, от, скажімо так, здається, наближається, може, до завершальної стадії, вже пройшло якусь половину, другу половину, це може бути найскладніше. Тому що воно поєднано не тільки з військовими факторами, не тільки з тим, що відбувається на полі бою, а й з активізацією міжнародної ситуації довкола цього. Ми бачимо різні там активності, візити, обговорення. Знову ж таки, Україна провела глобальний саміт миру і тут задала певний темп, на це почали там реагувати. Росія почала грати роль наздоганяючого, але вони хочуть щось там ще про щось говорити, щось кидати в медіа. Тому от такі ми ситуації. Це якщо ми говоримо про ось цей етап цієї війни. Угу. Середину ми пройшли, тому що... Чому? Ми підійшли зараз до стадії, коли фактично російські війська і російське командування, вони відчайдушно з останніх сил намагаються змінити ситуацію і проломити українську оборону, десь спровокувати обвал лінії фронту. Але їм доводиться вдовільнятися виключно тактичними успіхами. Ми в цій ситуації поки що не можемо перехопити ініціативу, вимушені на деяких рубежах просто відходити. Але це нормально за цих умов. Тому що ми не відходимо і не лишаємо значні ділянки фронту, це не значні відтинки, на жаль, вимушено під тиском ворога. Ну, це закони війни, інакше не можна. Але разом з тим фронт тримається, він не обвалюється. Очевидно, що чим більше буде надходити постачання, тим більше з'являється можливостей ворога зупиняти і наситити наші порядки. До чого це призведе? Це неодмінно призведе до того, що коли наша оборона стане насиченою, коли ворог не зможе диктувати собі, звідки він там може наступити, ще піти на Торецьк чи не піти на Торецьк, ми підійдемо до ситуації, коли війна буде доходити до певної позиційної фази на певний період. А далі буде ривок. Я не хочу казати там, якісь вирішальні битви, їх не буде як таких. Але буде ривок однієї чи іншої сторони. Я сподіваюся, що буде наш, який спровокує певні процеси на фронті і обвал уже російського фронту. Це не означає, що одразу ми звільняємо всю територію. Ні, тут треба теж розуміти помірковано. Але я також сподіваюся, що і в Росії певні явища можуть проявитися, враховуючи на те, що відбувається в Дагестані, наприклад, або відбувалось. І ось ці перепалки Кадирова і Бастрикіна,
і керівника слідчого комітету Росії, коли вони сперечаються носити нікаб жінкам чи не носити, публічно, і зрештою Дагестан забороняє. Зрозумієте, що це підігріває настрої зсередини. Вони зараз зачаїлись, але ж вони підігрівають протестні. І релігійні підтексти для і підстави для релігійного протистояння в Росії, вони існують. Тому, власне кажучи, є цілий ряд факторів, які складаються, але ми доходимо до того, що ми пройшли ось цей мітельшпіль. Фактори, які можуть скластися для наступного кроку України, тобто прориву, про який ви щойно згадали. Які вони? За яких умов це можливо? Що для цього? Які елементи потрібні для цього? Для цього потрібно, по-перше, це непросте завдання. Чому? Питання зараз не тільки в військах. Це важливо. Важливо, тобто важливі люди, мобілізація, важлива зброя, те, що президент говорить, що нам ще не вистачає на 14 бригад. Це значна цифра. Нам потрібно це забезпечити. А зброя важлива, це все важливо. Але тепер дивіться, яке важливе завдання. Ми зараз входимо в технологічну зміну поля бою. Офіцери НАТО, як вони, знаєте, як вони коментують? От піхотинці, військові. Не знаю. Вони коментують це отак. Раніше ми дивилися просто от горизонтально на ситуацію, на поле бою. Ми знали, що в нас є розвідка, ми бачили, хтось, грубо кажучи, починаючи від біноклі, закінчуючи іншими технічними засобами, знали, що артилерія накриває, передавали координати, розвідка діяла в тилу ворога, заходила, це все працювало. І ми дивились вперед, перед собою. Зараз ми вимушені дивитися вверх. Тому що змінюється все, змінюються підходи. І відповідно, що це означає? Що ось цей технологічний перехід поля бою, він збігається із тим, що потрібно поєднати існуючі методи ведення війни, зокрема і підготовки військових, тому що офіцери НАТО, вони зараз все ще готують, ось так, як вони кажуть, ми дивимося вперед. І вони вже кажуть, навчіть нас дивитися вгору теж. Друге, це під це має бути усвідомлення у всіх, в тому числі у командування, як це змінюється, і добре, що воно є, ми бачимо ці ознаки. Організаційно-управлінська структура правильно побудована, рішення, які ухвалюються, поєднано із тим, що нам треба застосувати піхотинця, нам треба застосувати технології, нам треба застосувати передові засоби, ті, які надають нам наші партнери. І застосувати це так, щоб досягти результату. І складнощі цього завдання є. Але разом з тим, я думаю, що перспективи з точки зору того, щоб от дуже часто кажуть, знаєте, Росія сильна, вони зараз накопичать ресурси, вони готові до війни вдовго. Ну, вони накопичують, звичайно, це так. Безумовно, вони демонструють готовність до війни вдовго. Але ж чекайте, і Україна може бути готова до війни вдовго, але ж, тому що Захід, головне, може показати, що майже показує, абсолютно, що він готовий до війни вдовго. Reuters напередодні написало, що начебто ж є вже рішення, це з посиланням на чиновникам НАТО, що начебто є вже рішення виділяти Україні, виділити щороку по 40 мільярдів. Принаймні, на найближчий рік точно у нас гроші мають бути. Ну, насправді, підписати це мають на саміті НАТО наступного вже тижня. Але, ну, велика ймовірність, що так. Чи можна сказати, що Захід демонструє? Ми готові грати вдовго. Так. Але Захід може зробити більше. Тому що, в принципі, ось постійні, ось навіть подивимося на Європу. От вони демонструють підтримку України, Rheinmetall отримало там замовлення, 6-8 мільярдів євро, всі отримують, і начебто це все є. З іншого боку, ми бачимо, що є окремі політики, є настрої, які говорять про те, що так, а можливо, це вже забагато для України. Можливо, знову ж таки, давайте повертатися до стану того, який був, виділяти на інші програми гроші і так далі. Але треба забезпечити довгострокову, середньострокову і довгострокову перспективу. Я думаю, що вона буде. І по снарядах, і по боєприпасах. Тому що Захід, він сумарно сильніший. І якщо Захід не покаже, якщо Південна Корея не покаже, що вони можуть більше, що вони можуть більше виробляти, ніж Північ. Це ж теж репутаційно, це іміджева історія. І тим більше, це дуже цікава історія, тому що Південь же ж хоче це показати не тільки Кіму. Південь це хоче показати населенню Півночі, корейцям,
яких, про яких вони думають колись інтегрувати і об'єднати, вони ж підходять до цього так, що дивіться, наскільки ми технологічно сильніші і живемо по-іншому і можемо краще, ніж ви там будете рабською своєю працею. Абсолютно. І, власне кажучи, вони ж всі мають показати. Інакше, якщо це не показати, то тоді що? Тоді Росія, тоді Північна Корея, Іран. Ну там в Ірані зараз вибори, там, до речі, цікава ситуація може скластися з кандидатом, який зараз може перемогти, буде другий тур, побачимо. Він такий більш західник. От. Але, ну, Китай, принаймні, там десь за лаштунками, хоча це теж уже окрема тема. Він уже теж... Ми зараз про це поговоримо, тому що є цікаве припущення. Трошки пізніше, але хочу апелювати до того, що Захід може показати і мусить показати. 2 роки. Він це показує, і начебто щось показує, але якби не хочу казати, що там віз, ще там і так далі. Ну, ми тримаємося. Тут ми теж тримаємося, безумовно, але не лише ж завдяки Заходу, правда? Не лише завдяки духу, боротьбі українського народу, але це потрібно підтримувати зброєю. Безумовно. І Росія не може війну проти нас вести самостійно. Вони їдуть, Путін їде до Кіма у Пхеньян і каже, дай мені снарядів. Путін довів Росію до стану приниження. Уявити собі, тобто, загалом вся оця східна його політика, яка приречена на провал, тому що вона антиісторична, вона не відповідає історії, ходу процесу. Ні Російська імперія, ні Радянський Союз, вони не йшли на таке зближення там. А він намагається знайти, що зрештою призведе його до поразки, тому що це непрацюючий проєкт. Але він просить, дайте, він не може вести війну самостійно. Тобто ми довели Росію до того стану, з іншого боку, що вони не встигають. І вони вимушені шукати рішення, вони вимушені просити. Дивіться, що сталося. А на політичному треку, чому я кажу про цей Мітельшпіль, що тут не тільки військові. Україна задала певну рамку. Міжнародним самітом миру, все, він пройшов. Безумовно. Пішов. Далі що почало відбуватися? Далі ми почали дивитися про те, що там, значить, припинення вогню. Нам привезли, Путін коментує припинення вогню, якісь сценарії, вкиди в ЗМІ пішли про те, що Росія якісь плани готує. Так а звідки це все взялося? Чому? Що? До цього ж Путін говорив тільки про ультиматуми. Так. А тепер заявляє регулярно, от на ШОС сказав. А така активність, вона свідчить, що в них не все так добре. І що війна вдовго – це проєкт, але вони ж теж відчувають, що а наскільки вдовго? І як забезпечити паузу? До речі, це феноменально, звичайно, те, що вийшов Путін і каже, ну ми ж не можемо дати Україні паузу, вони ж наростять можливості і будуть продовжувати бойові дії. Фактично, ну... Вибачте, він же ж казав, що армія українська буде розгромлена, вже вона понесла втрати в 23-му році і так далі. Ну дивіться, ми дійшли, виходить, що ми дійшли до такої дуже химерної, але своєрідної нічиї. От прирівнялися зараз, урівнялися сили, чи ні? В усіх вимірах, і в політичному, і в логістичному, і я не знаю, і залежності. Ну, ми залежимо від допомоги Заходу. Вони часто урівнюються штучно, треба визнати. Яким чином? Ну, в тому числі і Захід намагається їх завжди підтягувати. От якщо ми десь, Захід намагається підтягнути. Дивіться, наступ Росії на Харківщину, от удари по території Росії дозволені. Зараз чому з'явилися, знову ж таки, в медіа повідомлення, що а далі будуть удари, зокрема, і атакамсами, і, можливо, по аеродромах? Тому що пройшла інформація, що Росія, можливо, знову таки планує на інших напрямках там наступ на Харківщині. І їх попереджають, що не йдіть на це. Тому що буде... І розумієте, що іноді штучно, а якби ми вже мали це рішення бити по аеродромах атакамсами, ситуація би змінювалася. Тобто розумієте, що їх Захід може робити більше. Але іноді він пристримує, призупиняється. Чому? Тому що все ще діє ось ця доктрина ядерного стримування. І ось ця зараза, ця штука, ця ядерна зброя, яка є у Путіна, вона багато в чому стримує окремих західних політиків, зокрема Сполучені Штати. Якби не ядерна зброя, Росії в тому політичному концепті, якому вона є зараз, уже би не було. Ну, тобто це було б вже щось інше. Вона б вже програла цю війну. Окей, але тоді виникає запитання, наскільки цей умовний, ця ситуація, не скажу баланс, якась там рівновага, але просто ця ситуація, наскільки вона залежить від політичного плану? Тому що, ну, ми знаємо, що не дорівнює нулю, наприклад, прихід до влади у Сполучених Штатах Трампа. Не дорівнює нулю прихід до влади ось уже там в тій самій Франції правих.
Ну, вони ще, їм ще треба прийти. Ну, їм ще треба прийти, так. Неділю побачимо. Точніше, радше в понеділок, так? Але тим не менше, заяви Трампа, наприклад, про щодо НАТО. Заява Трампа знаменита, коли, типу, Путін може do whatever he wants, да, робити все, що заманеться. Чи можливо це зараз, от на цьому етапі війни, 24-го року, чи точніше 25-го, щоб політик, нехай найвпливовішій країні світу, очільник держави, прийшов і сказав, все, НАТО там, як воно буде, з двох груп значить, складатися, одні витрачають 2% ВВП, а для других ніякого захисту не буде, і взагалі Путін з ними може робити все, що завгодно. Наскільки це може посунути, не знаю, оцю ситуацію, цей баланс умовний в бік Росії? Ну, справа в тому, що Росія завжди прагнула зменшити присутність США в Європі. Це не секрет. І для них будь-який сценарій, який передбачає відхід і ізоляціонізм Сполучених Штатів найгірших. Ну, розумієте, я дивлюся на оточення Трампа, і отак спостерігаючи, звичайно, не будучи там всередині, але спостерігаючи. І в мене таке складається враження, що це ізоляціоністи от в повному сенсі цього слова. Тобто, не розуміючи, взагалі нікому нічого. Да, не розуміючи, що світ змінюється. Або розуміючи, але все ж таки хочуть, думаючи, що так, а це може нас там не стосується. Але так не працює. Я думаю, що рано чи пізно все рівно. Команда буде у нього формуватися така, яка буде говорити про те, що стоп, не можна йти з Європи, а там за цим стежить Китай. Лінсі Грем йому говорив дуже доступною мовою. І так, я думаю, треба говорити. Він сказав, 12 трильйонів різного і літію, і не тільки в Україні. Тут ви хочете це віддати Росії і Китаю? Ви серйозно, коли за літій буде така боротьба йти? А в майбутньому це майбутня нафта фактично. Чи там, як золота ліхорадка, будуть пріски, це на повному серйозі. І відповідно що? Ви хочете це віддати? От йому так треба говорити. А ваші економічні інтереси? Ви ж бізнесмен. Звичайно. А це зміцнення Китаю, це зміцнення... А як не забезпечити, тобто, в глобалізованому світі роль компаній, корпорацій, які діють? Ну, він вимушений буде з цим рахуватися. І те, що стосується НАТО. От вони пропонують забезпечити піхоту повністю, от, згідно тих планів, які там в медіа проскакують, передати на НАТО. Так тоді треба, навпаки, Україну брати в НАТО. Тому що хто може надати захист саме, і хто може навчити піхотинців, і хто має найбільшу піхоту зараз в Європі? Україна? Найбільш боєздатніша. Тому, власне кажучи, це якісь взаємовиключні речі. Що начебто, давайте ми тут запропонуємо рішення, коли ядерна парасолька є, коли війська якісь є, коли повітряний компонент є, морський є, але разом з тим піхоту ми не забезпечимо. Нехай європейці про це думають. Ну і потім, я думаю, що дійсно якісь рухи будуть можливі. Дійсно, я, до речі, позитивно оцінюю, пощастило, що Рюти приходить на цей час генеральним секретарем НАТО. Він все ж таки, я думаю, буде проводити політику ще більш активнішу, ніж проводив Столтенберг. І таку доволі потужно. І це добре для нас, це хороша ознака. Але я, з одного боку, не демонізую, ніколи не демонізував Трампа. З іншого боку... мені що не подобається? Мені не подобаються ось ці тенденції, коли дуже багато зараз в медіа з'являється різних витоків або з посиланням на його команду представників того, що можуть бути якісь уже перемовини з Росією, що вони вже якісь плани пишуть. І при цьому я так розумію, що навіть не консультуються з Україною. А це неправильно. А зрештою заявляють, що Україна там має щось віддати комусь. Да, так, це абсолютно неправильна річ. Мені вже це не подобається. Тобто це є неправильно. Якщо ви хочете щось, ну так давайте, у нас є посольство в Сполучених Штатах, яке завдання в тому числі комунікувати з американськими політиками. Демократами, республіканцями, неважливо. Ну так передайте і скажіть, от ми там маємо або через когось повноважного представника ось таке бачення. Просто хочемо вас поінформувати. Воно вас стосується від майбутнього кандидата в президенти. Це якийсь там в ідеальному світі, але ну насправді, як я вже казав, не дорівнює нулю перемога Трампа. І ну тому я і запитую, що може, чи допоможе у лапках вона змінити баланс? А ми не знаємо, тому що, розумієте, Трамп, він непередбачений, це містер непередбачуваність. До речі, чому Росія може поспішати до кінця року зі своїми мирними ініціативами? Вони теж остерігаються Трампа.
Чому? Тому що вони не розуміють. Путін в один момент якось сказав, що він не знає. От його запитали про американські вибори, хто. Він спочатку казав, що Байден хай буде, а потім сказав, ми не знаємо. Угу. І він, мабуть, сказав правду. Чому? Тому що вони не розуміють. Тому що переобрання Байдена означає, що в нього, як би там не було, карт-бланш, він уже все на другий термін, він може активніше почати. Трамп, що зробить Трамп? Може він дасть Україні зброю і скаже вперед на Крим? Як варіант. І вони ж теж не на це рефлексують, абсолютно. А вони ж думають про це. І не думають, ну так стоп. Але в найгіршому варіанті, якщо він скаже так, США на 4 роки, якщо щонайменше, все, занурюються в ізоляціонізм. Все, все. Нікому нічого, як ми вже казали, все вдом. А Європа витримає підтримку України європейськими потужностями, європейськими структурами, європейськими грошима? Беручи до уваги, що зараз у Європі ми спостерігаємо хвилю правих перемог. Але тут є два моменти цікавих. По-перше, не всі праві однаково шкідливі, бо є Мелоні, наприклад. Це виключення. От вона це виключення. Виключення. Це у нас відсотки 80 або 90. 10 – це Мелоні. Вона її партія, брати, да. Італії. 10 – це Мелоні. А воно, у них теж трансформація пройшла. Ну, в будь-якому разі вони румунам, пану Мірзу, здається, його прізвище, який в січні заявив, що, значить, Румунія там, він хоче, щоб Румунія вийшла з НАТО, щоб Румунія, значить, відкусила там якісь там ісконні землі від України і так далі. Він взагалі персона нон-грата у нас зараз. І його партія захотіла теж приєднатися до якогось там альянсу блоку у Європарламенті, на що брати Італії, тобто значить, людина з прізвищем Прокачіні, як зараз пам'ятаю, сказав, що в такому випадку ваша політична сила має написати, підписати письмову декларацію про підтримку України. Ну, це чудово просто. Ні, це прекрасно. Значить, що стосується Європи? Ну, тут є два фактори. Перше, все ж таки контракти, які укладаються, вони фінансуються з боку Сполучених Штатів, і зброя, і збройні контракти. Це не так просто позбавити. А це робочі місця в Америці. Трампу це можна сказати. Байден йому про це сказав на дебатах, і не тільки. Він сказав, так це ж все залишається в Сполучених Штатах. Слухайте, про що ви говорите? І другий момент. Тому я не думаю, що Америка взагалі перестане підтримувати. І другий момент щодо Європи. Їм буде важко. Їм ще треба наростити. Звичайно, вони нам певний рівень підтримки будуть забезпечувати. Якщо ми також бачили кілька місяців на спікера Джонсона, цей аргумент не дуже впливав. За всією повагою. Тому що це було пов'язано із безпосередньо тим, що їм потрібно було потягнути час і настояти на своєму. І продемонструвати, що начебто вони чогось досягли. Тому, власне, я чому це і питаю? Ми бачили, що українська допомога Україні може стати, перепрошую, але заручницею, більш складних і тонких, я би сказав, процесів, знаєте, оцей файн-тюнінг такий. От. Наскільки ми ризикуємо ще раз або не раз опинитися в подібній ситуації? І які чинники на це вплинуть? Та ризикуємо. Чи то праві в Європі, чи то Трамп в США? Ну, по-перше, праві в Європі – це проблема, але я не думаю, що вона наскільки грандіозна зараз для нас. Все ж таки подивимося ще там, хто Франції уряд сформує, зрештою. Ну, так, навіть так, якщо звісно. Переможе національне це єднання, це не означає, що вони уряд сформують. Там у Франції пігулка завжди працює, укол проти правих, ультраправих. Це так в історії було. Це зараз вперше за часів П'ятої Республіки вони виграли, але ж це перемога на виборах парламент. Це ж не значить, що ви ще отримали повністю владу. Її ще треба взяти. Ну, крім того, це перемога в першому турі, звичайно. Поки що, по факту. Що стосується загалом ситуації, чи можемо зіткнутися? Так, звичайно, так. Ризики такі існують. На жаль, вони такі існують. Ну, президент же ж прямо запитав в інтерв'ю для Bloomberg, здається. Так скажіть нам, ми хочемо знати, ми залишимось без підтримки? Можуть бути такі варіанти? Абсолютно. І це абсолютно неправильне питання, тому що, ну так, а як? Звичайно, такі ризики є. Ну, вони є. Але знову ж таки, треба розуміти, що це все залежить від того, тому що Джонсон – це один елемент на момент того, поки Трамп не президент. Коли Трамп президент – це зовсім інша ситуація. У нього буде команда, у нього будуть радники,
які йому будуть говорити, що стоп, ти думаєш зараз зупинити повністю підтримку України? Окей. Розумієте, що ми втрачаємо дуже багато, ми віддаємо Китаю, віддаємо Росії. Що ми здобуваємо взамін? Ми втрачаємо набагато більше, ніж ми можемо зараз класти і потім отримати. Ні, головне, ми втрачаємо імідж США як лідера вільного світу. Тому тут питання відкрите, воно є, воно буде завжди. Звичайно, Україна підписала угоду про безпеку. І це важливо, тому що ця угода визначає певні зобов'язання. Так, у Сполучених Штатів, до речі, навіть за цієї угоди, навіть за найпесимістичного сценарію, якби Сполучені Штати вирішили, то це рік ще. Угу. Тобто це ще рік. Тобто вони не можуть це зробити раніше червня-липня, оскільки там треба півроку, за півроку повідомити, потім через півроку це втрачає юридичну силу. А Трамп прийде президенти тільки в січні. Ну, якщо він виграє. Угу. Якщо він виграє, до речі. Так, так. Якщо. Так. Тому що шанси рівні. Так, Байден зараз виправдовується перед всіма за дебати, видно, це похитнуло, і видно його однопартійців, це вони дуже так бурхливо в ЗМІ обговорюють, Нью-Йорк Таймс, всі пишуть там і так далі, і так далі. Але, якщо подивитися на соціологію, він зберігає шанси ще перемогти Трампа. Як буде далі, побачимо. Але він зберігає ці шанси. А там, я думаю, що знаєте, а там по-різному ситуація може скластися. Або знову ж таки він не подивиться і скаже, ну так треба завершувати те, що ми почали. Або навпаки теж скаже про те, що а можливо вже шукати, можливо вже досить, вистачить і так далі. А шукати миру, ви маєте на увазі? Ну шукати, да, якогось. Хоча, розумієте, в чому ситуація глибинна і глобальна? Треба розуміти, що щоб там не було, ну, на Заході все ж таки багато хто це сприймає як виклик для них. Тобто вони розуміють це так, якщо вони зараз дають можливість Росії досягти перемоги якоїсь або зрушень і просто загарбати території, і це прецедент, це який ламає всю систему, це ламає все. Абсолютно. Особливо для невеликих європейських країн і так далі. Путін буде це підігрувати. Дивіться, що відбувається в Європі. Ми ж уже відійшли від цього, і мало хто говорить, що є процеси в Каталонії, так, є процеси в Волонії, є дуже багато, є так, дуже багато місць, де зараз іде намагання фактично сепаратизуватись. І час від часу це спалахує. І як тільки... Є ті країни, ті, ну, скажімо так, суб'єкти, які би могли скористатися. Так, а вони дивляться. Чому вони дивляться? Вони дивляться, наприклад, на прецедент так званих ДНР-ЛНР. Звичайно, там Росія втручання, але вони кажуть, а от бачите як? Вони хочуть свого, так, хтось хоче Закарпаття, наприклад. От, власне кажучи, і тут є дуже багато питань, що це не можна допустити. Тому що тоді почне сипатися і Європа, і концепт. А це пряма залежність із Сполучених Штатів. Чому Китай і Росія хочуть витиснути США з Європи? Вони прекрасно розуміють, що коли будуть ультраправі настрої, не буде США, не буде гаранта того, хто після Другої світової війни взяв і сказав, я буду гарантувати, щоб ви не вбили ще 70 мільйонів людей один одного в м'ясорубках, в бійнях страшних. І ми прийшли сюди. І так, на жаль, Росія напала на Україну, тут триває війна. Але ж країни ЄС між собою не воюють. І це досягнення. А що хоче зробити Путін? Він хоче, щоб ультраправі, а між ними закладений конфлікт уже, між ультраправими різних країн. Безумовно. І це що підігріває, як можна інтернаціональний Брюссель об'єднати з націоналістичними державами, з націоналістичними націями? Це що означає конфлікт? І Китай, Росія дивляться, аплодують. А далі що робити Сполученим Штатам? Туди заходить і починає Росія, значить, концерт держав, як вони пропонували тоді ще під час Віденського конгресу. І що тоді? Куди котиться світ? І якщо так глобально ось це розібратися і пояснити, то для а що тоді залишається для США? А для США все. США втрачає, тому що це друг. І взагалі в США є такий фактор зараз, все ж таки, як корпорації глобалістичні. Як би там не було, їх критикують, кажуть, вони мають забагато влади, але з ними вимушені рахуватись навіть влади. Ізоляціоністи. Так. А вони зацікавлені в глобалізаційних процесах.
і такі мають забагато влади і здатні впливати на процеси. Так склалося. А з вашого спічу виходить, що у західного світу, той, який ми іноді називаємо західним, іноді цивілізованим, немає іншого вибору, як тільки підтримувати Україну. Очевидно. Тому що інакше це завалиться цей картковий будинок світової безпеки і взагалі світобудови. Так. Це буде означати кінець світу таким, як ми його знаємо. Так. А так, так, саме так. А що далі? І далі ж ми втовкочуємося в невідомість. Ви думаєте, зараз не лякає багатьох європейців ось ці акції там ультраправих, чи те, що Орбан поїхав в Відень, вони уклали пакт там з австрійською партією, з чеською. Взагалі, коли в Відні укладають якісь пакти, і в Відні починають щось говорити правоконсервативне, ультраправе, так, одразу партія, у мене одразу були думки, я так щось сидів, подумав, я так згадав, хто народився в Австрії. Ну так, художник відомий. Да. Не дуже талановитий, але дуже відомий. Я так подумав, думаю, ну так, ну це щось... Не хотів би я, щоб це в цьому був символізм. Я би не хотів, чому я так виступаю і кажу про саме ультраправих. Не про правоцентристів, не про консерваторів в нормальному сенсі, а ультраправих, тих, якого називають far-right. Ну, популісти взагалі. Тому що популісти, але вони... Чеська оця партія, вона взагалі називається спілка якихось незадоволених громадян. Да, Бабіш, так. Так, але це ж питання в тому, що окей, Чехія це так, а альтернатива для Німеччини це дуже насторожує. Альтернативу для Німеччини випхали із блоку Ле Пен, тому що не хотіли маратися. Да, це дуже. І є такі окремі рухи, на жаль, які. Ну, до речі, тому... ви знаєте, що з'їзд альтернативи для Німеччини відбувся, здається, в якомусь гаштеті в Півні, а лідер, не пам'ятаю його імені, але не Кра, лідер. Прийшов, як преса написала, західна, у бежевому костюмі. Ну, тобто, а бежевий – це дуже подібний до кольору хакі, так? Ну, да, СДС. Ми ж розуміємо. Да, да. Ну, і Півна взагалі. Да? Тобто, Біргард. Угу. Це ж зрозуміло, так, це для німців. Абсолютно. Тобто, це проблема. Проблема. І це не можна, тобто, це треба зупинити, оскільки якщо... От чому Росія завжди намагається підігравати цим? Чому вони вирішили зіграти роль традиційного лідера традиційних цінностей? Тому що вони розуміють прекрасно, будь-який проєкт інтернаціональний, Європейський Союз – це ж інтернаціональний проєкт. А що таке інтернаціональний? Це глобалістичний проєкт. Mm-hmm. Це розуміло. Правила уніфіковані для всіх. І ви живете по них. Що треба зробити для того, щоб як валити Європейський Союз? Треба це все визнати і сказати, Брюссель в усьому винен. А далі що? А далі поширювати свій вплив стає легше. Інструкція... Тому не можна цього допускати. Інструкція відома ще з часів, я не знаю, давнього Риму. А, дивіться, що в таборі ворога? Що зараз? Ви сказали, що Путін, ймовірно, сидить і потирає руки. А насправді, наскільки його ситуація, ну, їхня ситуація серйозна? Для них чи для нас? Вони, треба сказати, що зараз слабшають, але все-таки думають про те, яким чином виправити цю ситуацію. Пихата, тобто... Росія поїхала до КНДР, де Путін, да, значить, лобизався, да, з Кімом. Що це означає? Це для Росії дауншифт? Це, звичайно, як вони в люці стояли там. Це просто... Це приниження для Росії. Справа в тому, що все, що зараз робить Путін, він фактично принижує, він веде Росію проти руху історичних процесів. Тому що історія, він же ж любить історію, так він би мав знати, що історично... Росія прагнула рухатися туди тільки з однією метою. Це дві мети було. Це велика гра з британцями і контроль за вихід до Індії, а їм треба були теплі моря. Так. Сівастополь не влаштовував. І друге, це потім стримування Японії. Коли вони в'язалися в авантюру, а потім ще й програли війну, це стала вже іміджева історія, треба було щось робити. Все. Жодного блокування там Китаю і так далі, вони ніколи цього не робили. Північна Корея. Так, Радянський Союз свій час підтримував, допомагав. Але ніколи не йшла мова про те, що це якась там найближча держава, яка там має там... Абсолютно точно. Це нічого... І навіть радянська пропаганда про Північну Корею, наскільки я можу згадати, нічого такого суперпозитивного, ну, дуже обережно. А тому що це навіть, були, можливо, це були концепти конкуренти. І концепт Мао, так, з його культурною революцією, так, для комунізму, так, і Північна Корея. Як би там не було, так воно складалось. Тому Путін поїхав туди, він поїхав відверто жебрати і випрошувати. Але він думає так. Він вважає, що
певні перемоги на полі бою і досягнення, йому це все простять і забудуть. Тобто скажуть, ну він же ж тріумфальний, він значить, перемога все спише, значить, переможців не судять. Але в цьому є велика проблема і пастка для нього, тому що вони вже набрали досить багато снарядів у Кореї. Ну це не допомогло їм зрушити ситуацію. Абсолютно. А приниження того, вже зазнали. Я бачу цифру, що на складах у Північній Кореї може знаходитися десь близько 5 мільйонів снарядів, але це все одно замало, бо Росія за рік так вони вже більшість там передали. Вони вже насправді передали багато. Так. Ну от уже і менше 5 мільйонів. Так що що з військами корейськими? Наскільки імовірна поява оцих так званих будівельних військ? Чи уже західні медіа там намагаються спростовувати, але ми повинні ще сказали, що вони не мають жодної інформації. Не мають на сьогоднішній день, але ну це треба стежити за цим, тому що це може відбутися в якийсь момент. Ми ж не повинні виключати, що дружба народів, значить, якісь інтернаціональні легіони, добровольці з'являться і будуть виконувати якісь завдання. Які це будуть завдання виконувати вони, тут питання. Інженерні, не інженерні, поки що цих випадків не фіксується. І питання наступне. Це буде офіційне відправлення військ? Це ж різне питання. Абсолютно. Чи це буде абсолютно добровольці, які не офіційно, начебто, офіційно, не офіційно? Корея вступає в війну. Корея вступає в війну. З усіма наслідками. Тоді ми кажемо, так, давайте нам військову місію НАТО, інструкторів, те, що абсолютно казав Макрон, абсолютно справедливо. Тоді, ну, це розв'язує руки нам. Абсолютно. А скажіть, у нас залишається там буквально там якихось там 6 хвилин, от мені підказують. Що сталося, яке чергове загострення сталося з Лукашенком? Що за погрози, значить, полонези уздовж кордону? На що він відреагував? На дзвінок з Москви чи на якісь, ну, дійсно, на укріплення нашого кордону? Ми маємо це робити? Ну, дзвінок, то ми ж не вперше укріплюємо кордон, і це не перше, ну, звісно, навчання. Ну, так. І це не перше навчання, і не останнє. От, власне. Ну, справа в тому, що тут склалися ряд факторів, склався. По-перше, Білорусь має виконувати штатну функцію загроз для України. Тобто вони мають демонструвати активність для України і для країн Балтії. Має бути відбуватися якісь речі, от як за розкладом. Угу. Там відбулись навчання на кордоні з Литвою, а там місяць-два тому. Окей, пройшли ці навчання, давайте почнемо щось на кордоні з Україною. Потрібна якісь події, там якась діяльність. Так, діяльність, і вона, і другий момент. Путін же ж постійно тисне на Лукашенка, що давай роби щось, роби. Угу. Лукашенка постійно грає велику імітацію, що абсолютно він готовий до війни, от-от він її почне, але йому ще не вистачає того, тому що це вскрилось во время учень. Нам ще не вистачає. Ми не встигаємо добудувати там військове містечко, там ще щось. Є цікавий момент, його менше рефлексували, але він має значення. Справа в тому, що коли Польща сказала, що вони закриють ці прикордонні переходи, тому що Лукашенко відправляє за завданням Москви біженців, нелегальних мігрантів, вибачте, точніше, в Польщу, що це означає? Це означає, що перевізники, транзитери, вони несуть серйозні збитки. Економіка, а люди, які не можуть поїхати в Польщу, почали настрої певні задавати там питання. Я так відстежував реакцію Білорусі. І що треба зробити? Почати маленьку переможну війну. Ну, вони почали десь в лісництвах там збивати українські дрони, ще щось робити. Мовчіть про це, консолідуйтесь обществом, ну, і опасності. І вчасно оголосити, що ми, як це, осаждена крепость. Звісно, ну звичайно. І тут і ось ці всі фактори, вони накладаються. Але це на сьогоднішній день ситуація істотно не змінилася. Тобто немає якоїсь істотного збільшення військ білоруських, тим більше російських, їх там в значній кількості зараз немає. І сказати про те, що це становить для нас надзвичайно великі загрози, ні. Угу. Тим більше у нас там проходять навчання, наші війська теж готуються до різних сценаріїв. На початку нашої розмови ви скористалися шаховою метафорою і сказали, що зараз ми десь у Мітершпілі. Угу. А як довго, ну у нас буквально там 3 хвилини, як довго триватиме цей Мітершпіль і які чинники для нас важливі для того, щоб ми мали ресурс пересунути, перемінити гру на свою користь? А ми оцей Мітершпіль вже проходимо і будемо входити в Еншпіль. А отут що важливо? В Еншпілі важливо зберегти стійкість, не зламатися. Це зараз, мені здається, найважливіше і для фронту, і для військових, і для суспільства. І для тилу. Тому що саме в цей момент ми можемо отримувати дуже болючі удари, які будуть, тому що ворог теж розуміє,
Він хоче продемонструвати, що перевага на його боці, Україна вимушена буде піти на поступки, Україна не зможе забезпечити сильну позицію за столом перемовин, тому треба стійко, гідно пройти цей етап. І ми будемо отримувати купу закликів до миру. Абсолютно. До перемовин, до перемов'я. Але, розумієте, в чому ситуація? Добре, що ми задали тон. Тобто тут уже все йде за нами. Україна йде попереду. От президент дає інтерв'ю, каже, посередник може бути. Раз Орбан є. Орбан, от тільки хотів, от просто ви знімаєте з язика сьогодні запитання. Орбан сам приїхав чи його прислав хтось? Я думаю, що він керувався самостійними мотивами, але безумовно він хоче погоджувати певні дії в цьому плані з Росією, якщо він хоче бути посередником, а інакше не буває. За цим стояло що? Амбіції Орбана європейські, головування Угорщини на півроку в ЄС, чи все ж таки завдання з якоїсь там Лубянки, Кремля, я не знаю звідки, з Міноборони? Я думаю, що перше. Перше. Друге теж має значення, друге, але він керується зараз першим. Візит, до речі, був сам по собі непоганий. Це важливо, що цей візит відбувся, за його результатами договір можуть підписати. Так, обидві сторони але, вступили в комунікацію. Ну, так, за багато років такий перший візит, це важливо. Але, знову ж таки, подивимося, наскільки його спроби ось цього посередництва, чим вони закінчаться. Але він хоче спробувати, я так бачу. Хоча в нього не настільки багато ресурсів і можливостей, як може здаватися. Але він хоче спробувати. Ну, подивимося. Пане Олександре, я вам дуже дякую. Якщо підсумувати, ми знаходимося всередині ситуації, в Мітельшпілі, перепрошую. Який має, переходити плавно. Який має перейти вже в Еншпіль. Головне, окрім усієї підтримки, яку ми, сподіваюся, будемо мати, а після саміту наступного тижня у НАТО ми будемо мати ще якісь підписані зобов'язання чи гарантії. І головне, не втрачати моралі, що називається. Наскільки і зберігати стійкість. Зберігати стійкість. Знаєте, що опонент Фішера в шаховій партії втратив стійкість. Касабланка. Він був роздратований. Він не розумів, чого очікувати. Ось тому хоча здавалося, що Фішер програє. Ось тому ми й говоримо про те, чого очікувати. Я дуже вам дякую. Нагадаю, дякую. Що сьогодні з нами в студії Олександр Мусієнко, військовий експерт, керівник Центру військово-правових досліджень. Нагадаю, що всі проекти подробиць, і, зокрема, цей, можна дивитися на нашому YouTube-каналі. Адресу зараз маєте, бачите на екрані. Марафон триває. Далі новини. Залишайтеся з нами.